Вітаю усіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. На території автотранспортного підприємства, що на вулиці Гайовій, 44 у Тернополі, відбувається спецоперація поліції «Грім», яка розпочалась о 10-й годині, повідомив начальник відділу поліції Тернополя Сергій Гаврилюк. Також на підприємство приїхали люди, які називають себе його власниками. Це Руслан Дрозд і Євген Король, повідомив наш кореспондент Богдан Бодинчук, який перебуває на місці події. За словами Руслана Дрозда, торік, 13 грудня, його підприємство захопили дві фірми, які зареєстровані у Києві. Представники цих фірм зараз на території підприємства. За ворота вони не виходять. Усередину поліція журналістів не пропускає. Як розповів начальник Нацполіції області, його правоохоронці чекають на Державну службу охорони. 15 грудня мали таку інформацію. Автотранспортне підприємство, воно вже зараз не використовується, як підприємство автотранспортне раніше було. Зайшла група осіб, мали при собі десь 15 чоловік не тернопільської приписки, мали при собі травматичну зброю і гладкоствольну зброю мисливську, але яка була відповідно в чохлах, в автомобілях, тобто мали відповідні дозволи на це. Юристи підприємства, я не буду називати спеціально назв підприємств і прізвищ осіб, поки ми не закінчимо десь цю справу з обвинувальним актом, скажімо так, показали відповідні документи і витяги з реєстру про те, що їм належить це підприємство. Півтора місяця розслідування ми переконалися в тому, що були деякі документи, скажімо так, фальсифіковані, надали ці документи іншій стороні. Було, так як сказав Олександр, рішення Мін'юсту комісії по рейдерству, і були відповідні рішення цієї комісії прийняті, змінені зараз, знову ж таки, права на власність підприємства і на право користування землею. Як повідомив наш кореспондент, о 16:30 на територію підприємства зайшов спецпідрозділ поліції «Корпус оперативно-раптової дії». Також пропустили Руслана Дрозда і Євгена Короля. Більше про це дивіться о 19-й годині. Також оновлення щодо події шукайте на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Посилання ви бачите на ваших екранах. У селі Стінка Бучацького району тривають збори релігійної громади, на яких обговорюють перехід парафії церкви Різдва Пресвятої Богородиці села Стінка до Православної церкви України. Про це нам повідомив протоієрей благочинний Бучацького району Андрій Шкварок. За його словами, коли буде рішення, невідомо. Ми відслідковуватимемо цю ситуацію і повідомлятимемо вам про зміни. Зазначу, сьогодні набув чинності закон, що дозволяє кожній громаді самотужки вирішувати, прихожанами якої церкви бути, а також прописує механізм переходу від однієї церкви до іншої. Зокрема, це стосується тих громад, що хочуть від Московського патріархату піти в підпорядкування до помісної Української православної церкви. Про це йдеться на офіційному сайті Верховної Ради України. Цей закон Рада ухвалила 17 січня. Тепер, щоб перейти до іншої церкви, за це мають проголосувати 2/3 членів громади. Ті, хто проти, можуть утворити нову громаду і укласти договір про користування церквою. Зазначу, за словами завідувача канцелярії Тернопільської єпархії Володимира Зубілевича, після надання томусу до Православної церкви України з російської на Тернопільщині перейшли 9 релігійних громад. Першими перейшли дві громади села Трибухівці Бучацького району. 26 грудня 2018 року ці релігійні громади провели збори і проголосували за перехід, повідомив настоятель храму села Трибухівці отець Степан Татарин. 11 січня цього року владика Нестор ухвалив звернення парафіян церкви Покрови Пресвятої Богородиці села Кордишів Шумського району щодо переходу до Православної церкви України. 15 січня до Православної церкви України перейшла громада села Онишківці Шумського району. 21 січня – релігійні громади сіл Ростоки Кременецького району, Радошівка і Бриків Шумського району. 25 січня до Православної церкви України приєдналась релігійна громада села Сураж Шумського району. І 28 січня до Православної церкви України перейшла громада села Гніздичне з Бараського району. Громадяни України
України, які на президентських виборах голосуватимуть за паспортами осіб, які перебувають за межами України, нестимуть кримінальну відповідальність. Їхнє місце знаходження правоохоронці зможуть визначити за півхвилини, зазначив сьогодні під час круглого столу начальник Нацполіції області Олександр Богомол. На минулих виборах поліція, на жаль, не мала доступу до бази даних перетину кордону. Буквально півроку назад ми отримали такий доступ. Тобто будь-яка особа, громадянин України, мешканець Тернопільської області, або ми маємо доступ до бази української загальної, який перетнув кордон, якщо за нього буде хтось голосувати, ми за 30 секунд зможемо знати, чи ця особа є в Україні, чи за кордоном. Тобто звернення людей про можливе голосування, скажімо так, душ, які за межами України, буде відповідна реакція. Тому я попрошу засоби масової інформації донести до нашого населення про те, що цього допускати не можна. Кримінальна відповідальність досить сувора, і я надіюсь, ніхто не хоче сидіти в тюрмі за те, щоб проголосувати за когось. Особливо це стосується малих населених пунктів, де всі всіх знають. Також у круглому столі взяли участь громадська організація «Опора» та директор Центру суспільних досліджень «Поліс». Як повідомила координатор громадського спостереження «Опора» за виборами в області Ольга Галушка, на Тернопільщині зафіксували 18 звернень про порушення передвиборчої агітації. Під момент реєстрації кандидатів, коли вже вступає в фазу агітаційна кампанія, зафіксовано факти можливих порушень щодо саме правил ведення агітації. Наші представники звертались в правоохоронні органи з відповідною заявою та поясненнями, тому надіємося, що ці випадки будуть відповідно розглянуті вже в суді і винні особи притягнуті до відповідальності. Також до початку передвиборчої кампанії на Тернопільщині зафіксували порушення у діяльності трьох засобів масової інформації області. Їхні представники вчасно не опублікували у ЗМІ інформації про вартість одиниці ефірного часу в їхніх організаціях. Про це під час річного звіту сьогодні повідомив представник Нацради з питань телебачення і радіомовлення в Тернопільській області Михайло Зубик. Порушення зробили радіостанція «Ухрадіо» і дві районних редакції Монастириського та Гусятинського радіомовлень. Три організації з різних причин не зуміли, не встигли подати. Вони опублікували, але з запізненням. За законом організації, телерадіоорганізація зобов'язана за 100 днів до початку виборів, до виборів, тобто до 31 березня, наказом по організації встановити таку розцінку. І за 90 днів, тобто десь до 30 грудня включно, опублікувати. В законі пише – в державному або комунальному друкованому засобі інформації. Колізія виникла в тому, що в районах всі газети роздержавлені. Якщо, майже всі, скажімо так, у всякому разі там, де діють ці редакції, роздержавлені. В нас в області єдина газета, яка публікувала, це «Свобода». Хто переймався, як кажуть, нормою закону, той опублікував розцінку. Інших порушень засобів масової інформації під час передвиборчої кампанії не зафіксували, каже Михайло Зубик. За словами Олександра Богомола, у день виборів президента на 1182 дільницях в області за правопорядком стежитимуть 1847 поліцейських. Сьогодні опівночі завершується реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання, повідомив відповідальний за ЗНО в Тернопільській області Юрій Шайнюк. За його словами, станом на 17 годину в Тернопільській області на пробне ЗНО зареєструвалося 6635 людей на 10841 пункті тестування. До 24 години тернополяни можуть зареєструватися на пробний тест на сайті Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти, повідомив Юрій Шайнюк. Вартість одного пробного тестування 138 гривень. Про процедуру проведення зовнішнього незалежного оцінювання 2019 далі у сюжеті. Абітурієнти можуть обрати лише два предмети у пробному зовнішньому незалежному оцінюванні. Найбільше в області зареєстрованих з української мови і літератури 5840 учасників. З цього предмету тестування відбудеться 16 березня. Одинадцятикласниця Тернопільської класичної гімназії Діана Барабаш перевіряє свою реєстрацію на пробне оцінювання в особистому кабінеті на сайті.
Я перевіряю, чи присутня оплата за спробний знак 2019 року. Присутня? Присутня. Тобто ти вже повноцінно зареєстрований? Так, вже. Зареєструватися було зовсім не важко. Потрібно було тільки лише прочитати пару сторінок інформації і ввести свої дані. Тобто це не є важко. Я обрала проходити пробний знак з німецької та з української мови та літератури. Вибрала саме їх, тому що саме через них я найбільше переживаю і хочу це попробувати. Однокласниця Діани Маріна Міжнова робить онлайн-тести за 2018 рік. За її словами, участь у пробному тестуванні бере, щоб підготуватись до основної сесії. Коли ти приходиш на пробне СНО, ти все одно переживаєш, і ти хочеш перевірити свої знання, коли для тебе сидять учні, і над тобою хтось дивиться, і ти мусиш сама робити. Не можна подивитися, не можна підглянути, тому що все одно, коли ти робиш за комп'ютером, все одно можна відкрити зошити, подивитися, перевірити себе, а там ти мусиш бути впевнений в своїх знаннях. Кожен рішував для себе, чи варто йому проходити це пробне ЗНО, чи не варто. Мені здається, що деякі навіть вирішили його не проходити через питання те, що потрібно оплачувати. Тому що деякі вважають, що освіта все ж таки має бути безкоштовною. Майже кожен абітурієнт з Тернопільщини зареєструвався на два предмети. Найбільш поширені – це українська мова і література та англійська мова. Майже в одинакових кількостях – математика і історія України, каже відповідальний за ЗНО в Тернопільській області Юрій Шайнюк. Якщо говорити про вибір предметів, то найбільше зареєстровано на три предмети, більше тисячі, в залежності від предмету, більше тисячі осіб. Історія України понад 1800 осіб, математику більше 1300 осіб і англійська мова більше 1100 осіб. На інші предмети, звичайно, менше зареєструвалися, але є і на фізику, і на хімію, і на біологію. Після 25 лютого кожен зареєстрований учасник зможе на своїй персональній сторінці роздрукувати запрошення на пробне тестування із вказанням адреси пункту пробного тестування. Марія Котенко, Василь Панчук, новини. Зазначу, реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання стартувала 8 січня і відбудеться 16 березня з української мови і літератури, а 23 березня з історії України, математики, біології, географії, фізики, хімії, а також з іноземних мов. Пробне зовнішнє незалежне оцінювання в Україні ввели у 2008 році. Його мета – ознайомити учасників тестування з процедурою проведення ЗНО та змістом завдань, розповів Юрій Шайнюк. На 12 лютого перенесли судове засідання у справі Ростислава Небельського проти виконавчого комітету Тернопільської міської ради про визнання нечинним рішення про підвищення тарифів на проїзд у громадському транспорті Тернополя. За словами Ростислава Небельського, він судиться, щоб у місті відновили тарифи на проїзд у громадському транспорті, які діяли до 1 листопада 2018 року. На засіданні в Тернопільському окружному адміністративному суді сьогодні був присутній позивач Ростислав Небельський, а також відповідач, представник управління правового забезпечення Тернопільської міськради Віталій Гірняк. Матеріал про це дивіться сьогодні у випуску новин о 19 годині. Також переглянути ви зможете його на сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Зазначу, торік у Тернополі 5 разів змінювали ціни за проїзд. 2 січня у Тернополі почав діяти диференційований тариф на проїзд у громадському транспорті. Для пасажирів, які придбали електронний квиток чи картку тернополянина, вартість проїзду була 4 гривні у маршрутному автобусі і 3 гривні у тролейбусі. Готівкою на гривню дорожче. Друге підняття плати за проїзд відбулося 1 листопада. Вартість проїзду у тролейбусах становила 5 гривень для пасажирів, які користувалися персоніфікованою карткою тернополянина, 6 гривень для тих, у кого електронний квиток, і 8 гривень для тих, хто розраховувався готівкою. У маршрутках 6 гривень сплачували готівкою картка тернополянина, 7 пасажирів з електронним квитком і 9 гривень готівкою. 6 листопада міська рада повернула тарифи, які діяли до 1 листопада. 17 листопада вартість проїзду у тролейбусах для пасажирів незалежно від форми розрахунку готівкою чи карткою становила 5 гривень, а в маршрутках – 6. 20 грудня відбулося останнє підняття тарифів на проїзд у громадському транспорті Тернополя. При розрахунку готівкою у тролейбусах – 6 гривень,
у маршрутках – 7 гривень. При розрахунку карткою тернополянина або електронним квитком – на гривню дешевше. Сьогодні в Тернополі комунальники заварили сміттєпроводи у будинку номер 23 на вулиці 15 квітня. Це пов'язано із прийнятими на сесії міської ради змінами до постанови про затвердження правил благоустрою міста Тернополя, що вступили в дію від 27 грудня 2018 року, повідомляє прес-секретар міської ради Мар'яна Зварич. Зварювальник приватного підприємства «Люкс» Ігор Басараба та його помічник Василь Купчак заварюють сміттєпровід між 6 та 7 поверхами другого під'їзду будинку номер 23. Лідія Яремчук мешкає у квартирі цього під'їзду. Я не проти, бо в мене і так заварений мусоропровід. А якщо виносити, то не в дворі, а тільки туди, за межі двору. Богдан Крупніцький також мешкає у квартирі другого під'їзду. Чоловік каже, вже давно намагається сортувати сміття. Я привик до того, я постійно роблю, я не кидаю зверху. Виношу пластик, пластмасу туди, таке органіку туди кидаю. Оксана Фредина – мешканка квартири у першому під'їзді. Якщо чесно, я не дуже за тим задоволена, тому що багато квартирантів є. Вони не будуть виносити мусор там, де положено, а будуть кидали на сходу плітці. І воно так брехуділо, де вуняло, почали під'їзди. Заступник директора приватного підприємства «Люкс» Катерина Садівник повідомила, що це другий будинок, у якому їхні працівники заварили сміттєпроводи. Є рішення міської ради, є наказ управління до 1 червня цього року завершити роботу по встановленню майданчиків для розбірного сортування сміття. Для того, щоб це зробити, має бути відповідна погода. В даному випадку це вже кінець січня, початок лютого. Відповідно, зовнішні роботи проводити нереально. Тому ми розпочали внутрішні роботи, допоки заварюємо сміттєкамери, клапани, а їх в нас дуже багато. Допоки ми завершимо ці роботи, якраз розпочнеться тепло і ми зможемо проводити зовнішні роботи. Діана Ярошенко, Юрій Багрій, новини. Приватне підприємство «Люкс» має заварити сміттєпроводи у 18 будинках, повідомила заступник директора приватного підприємства «Люкс» Катерина Садівник. Загалом у Тернополі повинні заварити сміттєпроводи у 124 будинках. Це вся інформація на цю годину. Переглянути наші випуски новин ви можете на YouTube-каналі UA Тернопіль. Посилання ви бачите на ваших екранах. А більше про події дня дивіться о 19-й годині. Залишайтеся з нами.